Добрий день, скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас абонемент на місяць? А звідшоти чоловічого у вас є в асортименті? Добрий день, скажіть, будь ласка, до якої години ви працюєте? Дякую, скажіть, будь ласка, а є у вас меню коктейль Old Fashioned? Скажіть, будь ласка, у вас на сьогодні на вечір можна забронювати стіл? Тренажерный зал на 900 гривен. Это полный день. На 18.30. Цена от 60 до 80. Мы будем с 11 до 2 часов ночи, а по выходным тоже с 11 до последнего гостя. Это где-то до 5 часов утра. А для жінок у вас є знижки спеціальні? Страви ж однакові, тому... Дівчинка, я думаю, відзвоніть не по адресу з такими розговорами. Ми не ділимо по головному признаку клієнтів. Ну, я не можу з вами погодитися.